П'ятий чемпіонат з фітнесу та аеробіки відбувся за участі 8 дитячих та дорослих команд. Творчий підхід у заняттях спортом – основне завдання змагань. Тому і сам чемпіонат був незвичайним і для глядачів, і для учасників. Крім виступлень учасників соревновань, буде ще цілий ряд цікавих показательних виступлень. Це і творчі колективи, це і танцювальні номера, і представники інших спортивних клубів, які теж хотіли б презентувати себе і своє направлення. На змаганнях було презентовано новий напрямок боротьби. Тренер каже, займатися цим видом спорту можна з маличку. Будуть участвувати дівчатки в показательних виступленнях. Що треба робити, коли на вас нападає велике кількість хлопців? Як треба себе вести в цій ситуації? Рухатися синхронно та відчувати ритм музики демонстрували і найменші учасники-первачки, і ті, хто має за плечима не одне змагання. Але на перемогу очікували усі. У запеклій боротьбі перемогли представники кафедри та факультету фізвиховання Донбаського державного педагогічного університету. Показали високий рівень підготовки творчі команди «Ю-Стар», «Карамельки», танцювальний клуб «Грант», дівчата-миколаївчанки з ансамблю естрадного танцю «Едельвейс».